в цих проектах, які подала сьогодні адміністрація, передбачено обов'язкове співфінансування з обласного бюджету. І депутати обласної ради не погодять співфінансування на ті проекти, які подає адміністрація. І все. Тобто ми просто не проголосуємо за це рішення, щоб погодити на ті школи, які вже втретє будуються. Це 6-та школа, там вона повністю була здана в експлуатацію, і нещодавно запрошували на відкриття.